от пляшка з бульбулятора. Будь ласка, пляшка. От, знову ж таки, отакий дрібний пакетик. Ось там сімки, не сімки, ось знову ж таки. Ось пакет. Врятувати природу від людського недбальства – місія здійснена. Кожної п'ятниці Сергій прибирає сміття на півостровах та узбережжі Дніпра. Пляшки, серветки, пакети залишають безвідповідальні відпочиваючі, яким байдуже на оточуюче середовище. Напевно, вони не знають, що, наприклад, папір розкладається 2 роки, пластикові пляшки – близько 200 років, а скло, порівняно з людським життям, просто вічне. Сміттєві відходи можна знайти навіть прямо на дереві. Ось така скляна пляшка буде розкладатися більше 1000 років. Тобто вона переживе 12-15 поколінь. Серед пластику та паперу зустрічається і рибальське приладдя. Ай, ось на гачок натрапив, бачите, раз. Те, що багато непотребу залишають після себе любителі риболовлі, підтверджують і самі рибалки. Надія Матвіївна радіє сьогоднішньому улову. Жінка дякує активістам за прибирання і обіцяє не смітити. Дуже добре, такі, що є такі люди, що прибирають, хоч після когось, ну прибирають. Ми після себе вибираємо це все, оце мої ось віші, я це все оберу. Сергій очищує узбережжя Дніпра за покликом серця. Чоловік дуже любить проводити час на природі. Часто приходить подивитися на хвилі та позайматися йогою. Але коли навколо є сміття, кременчужанин думає про наслідки забруднення навколишнього середовища. Оця штучка, а черепаха з одної сторони, з іншої, застрягає і росте, розумієте? А воно ж, а ця ж кришечка її здавлює. Цю ж воду ми п'ємо, правильно? От, а воно там бовтається, розкладається. За 1 годину Сергію вдається власноруч зібрати 2-3 мішки сміття. Іноді з активістом прибирають і інші небайдужі кременчужани. Тоді вдається зібрати набагато більше непотребу і трохи змінити цей світ на краще. Скласти компанію Сергію і зробити корисну справу можна кожної п'ятниці зранку. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.